У нас на зв'язку Геннадій Дубов, юрист зараз. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку, пане Геннадій. Хотілося б з вами обсудити дуже важливу тему. Дивіться, у нас тепер є нова послуга. Це юрист у смартфоні. Чат-бот, який надає правові консультації онлайн. Розробили студенти педуніверситету в Кропивницькому. На вашу думку, це корисно взагалі саме чат-бот? Чи все ж таки краще соціальна ця консультація з юристом? Безумовно, особисто завжди краще, тому що в чат-бот в Україні діє сьогодні за реєстром Мін'юсту понад 100 тисяч нормативно-юридичних актів. Не говорячи про те, що навіть якщо ми беремо окремо взяту статтю там цивільного чи сімейного кодексу, і в судовій практиці взагалі існують певні різночитання щодо її тлумачення. Тому ідея, власне, автоматизувати юридичну систему, вона, я в літературі її зустрічав ще з середини 50-х років, коли мрії у юристів були такі, що от будуть потужні комп'ютери, можна буде завантажити туди нормативні акти і потім автоматично генерувати рішення. От комп'ютери з'явилися, але такої можливості в нас не сталося. Так само, до речі, наприклад, в Китаї вони намагалися застосувати штучний інтелект для, відповідно, того, щоб вирішувати конкретні справи. От досвід також був визнаний невдалим. І ані без судді живого, ані без адвоката, якщо мова йде про більш-менш такий не самий простий процес, на жаль, не зможе людина обійтися з будь-яким чат-ботом. Ну, а ви знаєте, у мене також з'являється запитання в тому плані, що ми завжди, коли шукаємо відповідь на якесь запитання, ми просто заходимо в Google, починаємо писати, і дуже багато об'єму інформації. А в цьому випадку ви теж як пошукова система, яка дає відповідь на запитання, чи ми безпосередньо зв'язуємося з людиною, яка орієнтується на нашій проблемі? Ну, різні підходи. Я от не знаю точно по Кропивницькому, як вони зробили, але враховуючи, що вони студенти, навряд чи вони б змогли посадити належну кількість компетентних операторів, які б відповідно давали можливі відповіді. Тому, скоріш за все, існує якийсь автоматичний алгоритм, і таким чином це питання до певної міри може зорієнтувати людину. Але консультуватися з юристом онлайн – це приблизно так само, як з лікарем. Тобто найбільш прості, загальні, зрозумілі питання можна обговорювати, а коли мова йде про щось трошки більш серйозно, то без особистого прийому, без діагностики ніяк не обійтись. А скажіть щось цікаво, для того, щоб, наприклад, там є якась черга, чи це все в такому довільному порядку і досить доступно для будь-кого? Тому що, ну, чат-бот, як я, наприклад, розумію, це платформа там Телеграму, але не усіх вона є. От чи могли б ви про це розповісти? Я думаю, що, звичайно, черги там немає, але специфіка взагалі будь-яких чат-ботів в Телеграмі, вона і полягає в тому, що можна швидко дістатися інформації. От, наприклад, вчора були також новини, що Рух Чесно започаткував відповідно чат-бот слідкувати за законопроектною діяльністю Верховної Ради України. Ну, досить зручна історія, хто цікавиться законопроектною роботою. Тут щось подібне на кшталт того, що в нас насправді в Телеграмі дуже багато цікавих сервісів, починаючи від того, щоб з'ясувати, хто є власником компанії юридичної, закінчуючи тим, щоб моніторити штрафи за порушення правил дорожнього руху, які автоматично зафіксовані. Тому така платформа, вона входить в наше життя поступово, це дуже зручно, насправді дуже багато речей, от про те, що я казав вище, просто банально економить час, значну кількість часу. Тому тут, я думаю, що приблизно та сама ситуація. А чи є вже якась статистика? Тобто, знаєте, там за останній час звернулося стільки-то людей. Ви якось аналізуєте? Справа в тому, що я не маю відношення до створення цього ресурсу. Мене попросили. А, я зрозуміла. Я думала, просто у вас є якийсь зв'язок з тими студентами, вони вам звітуються, ви їм допомагаєте в цьому плані? Ні, я суто спостерігач, так само, як і зовнішній. Пане Геннадій, хочеться з вами також більш глобально поговорити. От ми знаємо, що в Україні є така думка, також цю думку підтверджують наші деякі експерти, які приходять в студію, що усі закони тільки на папері. Тобто вони не завжди дійсно впроваджені в життя. Хотілося дізнатися вашу експертну думку, от якщо взяти юриспруденцію, так, сферу юристів, що потрібно в Україні змінити, що покращити, на що звернути увагу і допрацювати? В плані законодавства також дуже проста думка, потрібно навчитися виконувати те, що є. Тому що не можна говорити, що в нас закони лише на папері, тому що ми виходимо на вулицю,
там не так часто, слава Богу, там вбивають, грабують там і так далі. Тобто, як мінімум, кримінальний кодекс там плюс-мінус працює. Так само працює багато інших нормативних актів, але проблема в тому, що дуже часто їх зміст викривлюється, і це створює враження такого не зовсім досконалого правопорядку. Хоча, насправді, думаю, що відсотків на 95 все ж таки воно все діє, однак ці 5%, які залишаються, вони критично, відповідно, впливають на те, яким чином в нас будується система. Тобто кожен громадянин, на мою думку, має сам до себе спочатку поставити питання, наскільки він там податки платить, наскільки він інші вимоги закону не порушує, там починаючи від правил дорожнього руху, закінчуючи шумом в своїй оселі. І в цілому воно може дати ефект, і ми будемо існувати в правопорядку, як в Німеччині, наприклад, да, де набагато вищий відсоток відповідно того, яким чином конкретні закони втілюються в життя. І хочеться також уточнити з приводу, от скоро випускні, так, буде багато абітурієнтів, які будуть вступати саме на юридичні факультети. От, на вашу думку, в Україні юридична освіта, вона на достойному рівні, чи все ж таки треба щось покращити? Як ви вважаєте? Ви знаєте, я як доцент Київського університету, інституту права саме, вважаю, що на дуже пристойному рівні, якщо ми говоримо про топові юридичні навчальні заклади, їх сьогодні в Україні від 4 до 5. На жаль, багато інших, вони якби менше відповідають тим високим критеріям і вимогам, які ставляться сьогодні до юридичної освіти. Я зрозумів. Ну і хочеться почути вже вашу таку настанову. Нас просто зараз дивляться декілька людей, які саме збираються вступати на юридичний факультет. Хотілося б від вас почути якусь настанову. От на що людям звернути увагу, аби одразу там правильно розвиватися в цьому напрямку, якщо можна, звісно. Звернути увагу на те, що належним чином потрібно вчитися. Тут принцип для будь-якої освіти абсолютно, він аналогічний. Тому побажати лише виконувати те, що просять від вас ваші викладачі, і все має бути добре. Так, зрозуміли. Ми вам дуже дякуємо, друзі. У нас на зв'язку Геннадій Дубов, юрист. Дуже дякуємо, що розпочали сьогодні ранок у нашій компанії. Приємно було з вами поспілкуватися. Шановні глядачі, а ми настільки вас любимо і не хочемо розлучатися з вами надовго, що чекаємо вас на нашому YouTube-каналі «Правда тут». Ну і також, щоб не пропустити найцікавіший та найсенсаційніший матеріал, потрібно увімкнути дзвіночок.